Чувак, ти сповна розуму? Шш. Ану, глянь на мене. У тебе ідея фікс. Він просто водій. Її батько найняв його, щоб вона не мучилася з таксі. Мене не хвилює водій. Я думаю про Феріху. Ти думаєш про Феріху, добре. Але вона, напевно, рознервувалася і розповіла батьку, що тут сталося. Мабуть, тому все так і вийшло. Я думав, що на неї вже й не гляну. Що це все, що я її втратив. Та вона прийшла сама. Переконала мене, що ми можемо бути разом. А що було сьогодні? Еміре, слухай, краще дай спокій Ферісі на деякий час. Тобто, лише згадай, у вас обох були проблеми. Вони були в усіх нас. Ти надто тиснеш на неї. Зробіть перерву, хай вона заспокоїться. Я не можу, караю. Коли бачу її, мій розум, відвага кудись зникають. Мене до неї вабить невідома сила. Боюся втратити її. Принаймні, хоч хтось з нас слухає своє серце. Феріха! Не питай мене ні про що, ні про що! Повторюю, мені нічого сказати, зовсім! Я тобі не вірю, Феріха. А мені й не потрібна твоя довіра. Феріха! Феріха! Феріха, почекай! Еміра, що ти робиш? Намагаюся поговорити. Будь ласка, йди. Не піду. Гаразд. Відвертайся. Але бачиш, я тут. Що ти зробиш, Феріха? Очі заплющиш, щоб мене не бачити. Еміре, не треба. Що я такого роблю, Феріха? Давай, кажи, що я зараз роблю? Скажи, що не кохаєш мене. Скажи, і буде кінець. Але маєш сказати правду. Кажи. Що змінилося? Ну, кажи. Слухай, Феріха. Відпусти мене, якщо не любиш. Відійшли мене якнайдалі. Якщо я тобі байдужий. Але навіть у дзеркалі ти бачитимеш мене. Бо я там, де ти.